Михайло Лермонтов, українською. Я не принижуся для тебе. Ні твій привіт, ні твій докір не владні над моєю душею. І ми чужі тепер, повір. Забула ти, що я свободи в оману точно не віддам. І так пожертвував я роки цій посмішці і цим очам. І так я довго бачив тобі надію юних днів. І цілий світ зненавидів. Тебе ж любив, як міг. Як знати, можливо, миті ці, що біля ніг твоїх пройшли, я відібрав усі в натхненні. А чи вже ти змінила їх? Можливо, думкою з небес і силою духа певен я, що світу дав би дар чудес, а він мені навік життя. Навіщо ніжно обіцяла змінити ти його вінець? Чому ж ти не була спочатку, якою стала під кінець? Я гордий, вибач, кохай другого і мрій любов знайти у ньому. Чого б то не було земного, рабом не стану я ніколи. До чужих гір під небо сходу, можливо, мрії відведуть. Проте занадто ми знайомі, щоб один одного забуть. Віднині буде насолода. І в пристрасті клянуся всім, і з усіма я буду в згоді. Не хочу плакати ні з ким, почну оманувати безбожно, щоб не любить, як я любив. Чи поважать жінок все ж можна? Коли і ангел обдурив, готовий був на смерть і муку, прикликав би на битву світ, щоб молодесеньку ту руку. Безумець, хоч зайвий раз тримать в руці, не знав підступну зраду я, тобі я душу віддавав. Такій душі ти знала ціну? Ти знала, я тебе не знав.